Конкурс молодих економістів на Рівненщині влаштували вперше. В обласній раді сподіваються, що такий захід стане місточком між випускниками вишів та їхніми потенційними працедавцями. А для студентів економічного напряму ще й додатковим стимулом серйозно працювати над дипломом. Розглядали питання на кожній випусковій кафедрі, де готують економістів, фінансистів, кібернетиків, який диплом можна презентувати сюди як кращий. І відповідно до цього 9 кращих дипломних робіт за напрямком фінанси та кредит, економіка і підприємництво, облік і аудит, економічна кібернетика. Зараз будемо слухати. Кращі 3 роботи будуть мати нагородження дипломами. Конкурс ініціювала Рада молодих економістів при Раді обласній. Її створили у лютому цього року, але за такий нетривалий час організація вже чимало встигла. Вже були певні заходи, це був і психологічний тренінг «Моє я в неринкових умовах», як підготовка до співбесіди з роботодавцем, це був податковий брейн-ринг за підтримкою Державної податкової інспекції в місті Рівне. Зараз проходить у нас конкурс на кращу дипломну роботу. Молодий економіст Наталя – одна з 9 в області, чию дипломну роботу взяли на конкурс. Дівчина запропонувала перспективні шляхи розвитку для одного з рівненських підприємств. Це була рівненська виробнича комерційна фірма «Західпромпостач», відкрита акціонерна товариство «Газотрон». Це є дочинні підприємства від «Газотрону». Я проходила практику 4 роки на даному підприємстві, і потім на основі отриманих даних, звітності, яку вони мені давали, оформила свою магістерську роботу. Наталія Шумило, як і її суперники в конкурсі, вже отримала пропозицію роботи і навіть не одну. Проте обирати не поспішає. Каже, платню обіцяють замалу. Навіть дуже обдарованого молодого спеціаліста без стажу роботи високо не цінять. Світлана Сирота, Артем Лаговський. Новини Рівного.